Північна Корея могла виробляти ракети без українських технологій, заявляють у розвідці Сполучених Штатів. Мовляв, КНДР не залежить від імпорту ракетних двигунів і в змозі виробляти їх самотужки. Про це повідомляє Reuters із посиланням на власні джерела в американському розвідвідомстві. Нагадаю, раніше видання The New York Times написало, що успіх запусків ракет Північною Кореєю став можливим завдяки закупівлі двигунів на чорному ринку, ймовірно, з українського заводу. Із офіційним коментарем напередодні виступила речниця Держдепартаменту США Гезер Науерт. У минулому Україна заблокувала передачу чутливих матеріалів до держав, які викликали у США серйозні занепокоєння. Сполучені Штати мають гарні, міцні взаємини з Україною. Ми не даємо коментарів щодо даних нашої розвідки. Як вже було зазначено, Україна має сильний авторитет як країна, яка дотримується режиму нерозповсюдження означених матеріалів, зокрема і до КНДР.